гуртожитку номер 2 Вищого професійного училища на вулиці Лозовецькій в Тернополі мешкають 52 переселенців. Олексій Лещенко переїхав до Тернополя з Попасної Луганської області. Розповідає, заселився в цей гуртожиток на початку травня минулого року. На стінах і стелі кімнати цвіль. Восени трохи з'явився, я обробляв. Грибок витерли, він сухий зараз. Це вже обоє потемніли. І так все добре. У цій же кімнаті живе Сергій Демченко зі Слов'янська Донецької області. Я тільки місяць як тут. Мене перевели з 5-го поверху сюди. То та кімната, де ми жили, вся була в грибку. Комендантка гуртожитку Надія Каплун розповідає, грибок з'явився тільки в кутових кімнатах. Зараз у них роблять ремонти, щоб переселити людей, каже жінка. Тут були проблеми теж зі цвіллю. Тут жили переселенці, але зараз тут була цвіль, по кутах була цвіль. Але це не наша причина. Причина в тому, що осінню виключали, вимикали світло. Були перебої зі світлом, і через це кинулося цвіль. А зараз ми робимо ремонти, ми виселили людей для того, щоб їх потім поселити в чисту кімнату. В одній з таких кімнат живе з донькою та мамою Вікторія з Харківщини. Каже, хоча після ремонту ще відчувається запах цвілі, умови в гуртожитку їх влаштовують. Умови, як зазвичай, гуртожити. Ми дуже вдячні, що нас сприйняли тут, нас допомогли розселитися. Воно ж, зазвичай, яка погода була і все таке, воно мокріло все. Зрозуміло, що це за того, що не було опалення, бо воно ж світло відключили, а відключалося ще опалення. І за рахунок цього воно таке сире було, це вологість, цвіль була так. Ми вже все поубирали. Ремонту потребують усі 23 кімнати, в яких мешкають переселенці, каже Надія Каплун. За її словами, щоб зробити проживання людей у гуртожитку більш комфортним, не вистачає грошей. У нас тумбочки треба поміняти, поламані тумбочки, поламані крісла в нас теж. Шафи потрібно поміняти, теж деякі. У нас дуже багато є проблем. Треба виділяти більше грошей для гуртожитку, щоб був в ідеальному стані. Умови проживання переселенців на Тернопільщині перевіряли представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Про це повідомили на офіційному сайті омбудсмана. Там йдеться про те, що перевірили гуртожиток Почаївського вищого професійного училища, комунальної лікарні у селі Ридомель та у дитсадку села Вибудів. Ось це фото гуртожитків, які додали до повідомлення. Також в інформації сказано, що у більшості МКП умови проживання є вкрай незадовільними. Ми телефонували на гарячу лінію Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та до представниці омбудсмана. На дзвінки ніхто не відповів. В обласному департаменті соціального захисту не отримували жодного звернення від переселенців про погані умови проживання. Про це Суспільному повідомили телефоном у прес-службі обласної військової адміністрації. За словами речниці Ганни Василенко, зараз на території області проживають 80 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Також є 509 вільних місць для поселення переселенців. З них 209 повністю безкоштовні, 300 в гуртожитку, де потрібно платити за компослуги. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.